Ви знаєте, що більше року тому в грудні, вже позаминулого року, ми призначили комплексну експертизу в КНІСи Києва. Зокрема, це судово-комплексна пожежно-технічна, будівельно-технічна та мистецтвознавча експертиза. На новий рік ця експертна установа на кінець полтавчанам зробила подарунок і надала нам висновок. На підставі цього висновку ми на сьогоднішній день підготували та пред'явили заочно дві підозри. Перша підозра, ну, не буде оригінальним, всі очікували підозру особі, яка ймовірно здійснила підпал, чому ймовірно, бо лише суд поставить крапку в цьому питанні. Але на підставі тих доказів, які ми забрали, ми вважаємо, що це був підпал, вчинений певною особою. В інтернеті були свідлини, всі ви бачили, як особа потрапляла до приміщення і зібрали інші докази. І друге, ми пред'явили підозру, знову ж таки, заочно, бо на сьогоднішній день ми не знаємо місце перебування цієї особи, директору підприємства, який здійснив незаконну перебудову. Зокрема, якщо підпалювачу ми пред'явили підозру за статтею 194 частини 2 Кримінального кодексу України, це підпал, то іншій особі ми пред'явили підозру за двома статтями 382 стаття Кримінального кодексу України, це невиконання рішення суду, оскільки було три рішення суду про знос незаконної прибудови. І за частиною другою статті 270 Кримінального кодексу України порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки.